Костянтин Довгий служить в Збройних силах України з вересня 2022 року. Каже, не потрапив на фронт тільки тому, що отримав травму ноги, тренуючись на навідника САУ. Після травми проходив реабілітацію в Одесі і продовжив службу в 42-й резервній роті 63-ї бригади, де почались конфлікти з новим керівництвом. Кульмінацією, каже, стала ситуація 11 серпня за участі сержанта Олександра Тірона, що, за словами Костянтина, перевищив свої повноваження. На шикуванні нас всіх построїли і сказав якусь фамілію, вже не пам'ятаю, це новоприбулі хлопці, я їх навіть не знаю. Поставив перед строєм на плацу і там почав роздівати, і сказав, що поступила жалоба, що він приставав до дівчинки неповнолітньої, урожав щось матері цієї дівчинки. Далі, каже чоловік, з бійця зірвали хрестик та шеврон. В руках у Тірона Олександра була біта, він з усієї сили ударив його по ноги, в коліно цього хлопця. Ми стояли всі в строю, всі сказали, ну, всі почали визнати, за чим. Я сказав єдине, що не бий його. Він, я говорю, я це ждав. І підходить до мене, біта б'ють мені в живот вначале, ну і потім вже почав бити. Тобто, а от закривався тут гематома, от тут шишка. Не заробив. От зараз ти получиш так само. Я получу? За що я получу? Не заробив. Просто за твій пі***. Закрой своє їбало. Ти мене зрозумів чи ні? Костянтин каже, попросив заступника з морально-психологічного забезпечення Ярослава Гуменюка викликати військову службу правопорядку, на що отримав відмову. Ярослав, визивайте ВСП. Ви як посадова особа, ви наказуєтесь визивати? Ви вийди зі строю. Ви як офіцер. Ви не підкорились наказу, вам наказано було стояти строю. Я стояв в строю, він підійшов, мене почав бити. Як ні? Та всі кажуть, що так, я стояв в строю. Я тебе штовхнув, тому що ти... Біта мене ударив в живу. Закрити свої б***ь. Треба перевірити посадові обов'язки вказаної особи. Хто з посадових осіб, згідно посадовими інструкціями військової частини, здійснює виклик працівників військової служби правопорядку та працівників поліції у випадку вказаних обставин. Якщо вказана особа відмовилась в офіційному порядку здійснити вказані дії, то в її діях можуть бачатися факти укривання кримінального правопорушення, а також випадку настання наслідків в даному випадку, якщо вони будуть підтверджені судово-медичною експертизою, також може бути службова недбалість. У виписці Костянтина з хірургічного відділення зазначений наступний діагноз – тупа травма живота, забій передньої черевної стінки. Також наявні ушкодження колінних та ліктьових суглобів. За його результатами було проведено оперативне втручання з рекомендаціями, нагляд у лікаря, терапія та обмеження навантажень на лівий колінний суглоб на місяць. Чоловік каже, після інцидента від сержанта були погрози. Коли він бив мене, він ще задів ще одне хлопця, теж у нього розбита голова. Ну, його запугали, він сидить у нас в частині, ну, він не поїхав, давай показуємо. І цей хлопець, якого іменно били, теж. Костянтин говорить, сержант заважав солдатам давати свідчення, а командири просили забрати назад його заяви до поліції та ВСП. Коли приїхали днем поліція, щоб давали свідчення, вони запретили взагалі переміщатись по вулицям, щоб ні одного військового не остановили, не спросили і так далі. Всі були закриті по локаціям. Притому в нашій 63-й бригаді в бойовій, які у мене багато друзів, які воюють там, які самі дзвонять, говорять, що у вас там відбувається, ви що, у вас там немає нормальних людей, які можуть вийти і ще сказати проти цього свавілля. Пресофіцер бригади Олег Зелінський зазначив, що допоки триває слідство, представники бригади ситуацію не коментують. Не став її обговорювати і командир роти, який на момент інциденту перебував у відпустці. Контакти ж Олександра Тірона нам не надали, мотивуючи це необхідністю поточнити, чи виявить він бажання спілкуватись. Честь і хвала, і величайша повага до тих хлопців, які в ЗСУ, в першу чергу, офіцерів ЗСУ, які, ну, дійсно боронять, ну, є ж такі, які, ну, просто не повинні бути в ЗСУ.
Ми надіслали запит в Головне управління Національної поліції в Миколаївській області 31 серпня. Відповідь отримали 14 вересня. Нас повідомили, що звернення Костянтина Довгого зареєстровано до журналу єдиного обліку Вознесенського районного управління. Також внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередніми ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Також нам повідомили, що більш розширену інформацію ми можемо отримати, зокрема, у слідчої районного управління. Однак остання відмовилась надавати коментар, посилаючись на таємницю слідства. За нанесення тілесних ушкоджень, передбачених частиною 1 статті 125, передбачені покарання у вигляді штрафу, покарання у вигляді відбування громадських робіт або виправних робіт. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини Миколаївщина.